бо це перші вибори, коли перед нами багато викликів. І як буде відбуватися день голосування, поки, напевно, не знає ніхто. Дільничні виборчі комісії мають дезінфікуватися кожні 2 години. Там мають відбуватися замір температури. Члени ДВК мають сидіти на більших відстанях, аніж вони сидять зазвичай. Має для людей, в яких температура буде вище 37,2 або будуть якісь ознаки респіраторних захворювань, має бути окрема кабінка і окрема скринька. Відразу виникає питання, яким порядком вона буде підраховуватись, ця скринька, чи вона буде вся скидатися в купу. І тоді питання, чому вона окрема, чи це буде якось окремо. Ну, тобто тут є якісь вже нюанси, нестиковки на рівні Центральної виборчої комісії. На даний час Житомир увійшов до помаранчевої зони. Ті, хто вдома на самоізоляції, мають до 20 жовтня надати довідку про те, що вони хворі на коронавірус. Це може зробити їх представник. Голосуватимуть вони за принципом «на дому». Ті, хто знаходиться на стаціонарному лікуванні, будуть голосувати як на спецдільниці. Контролювати процес теж будуть члени ДВК в захисних костюмах. Мали б приходити в захисних костюмах, так. Знову ж таки, це теж дуже умовно, що вважати костюмом. І базові засоби захисту, маска, оцей захисний щиток, вони точно мають бути. Має бути дезінфекція всіх поверхонь після кожного виборця. Там ручки, як я розумію, зміна засобів захисту. Питання до забезпечення членів комісії. У нас, в принципі, ДВК не завжди забезпечені на звичайних виборах, а тут в певних таких екстремальних умовах вони мають працювати, особливо в сільській місцевості, особливо з людьми похилого віку. Тобто статистика після виборів може різко вирости, якщо буде відповідне тестування, або смертність може вирости. Тому ближче до виборів, я думаю, будуть ще якісь роз'яснення і буде більш зрозуміло, наскільки ДВК, в принципі, готові до роботи під час ковіду. Засоби захисту для членів ДВК має забезпечувати місцева влада. Забезпечує ДВК місцеві органи влади. І це питання до місцевих органів влади. В березні цього року ми спостерігали в Харківській області, там переобирали народного депутата, і це вже був період ковіду в Україні. І це якраз в переддень закриття потягів і оцієї всієї ізоляції. І тоді теж ЦВК давала роз'яснення про маски, дезінфекцію. І я спостерігав на дільниці тоді. Ніхто нічого не робив. Максимум – це коли приїжджала преса або приїжджала не міжнародні спостерігачі, а спостерігачі з комісії вищого рівня або представники місцевої лікарні для перевірки стану здоров'я членів комісії. Як з бюлетенями бути, вони не дезінфікуються, наприклад, і там про перчатки ніде ніхто не говорить. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.